Привет! Ну, в преддверии видео, которое будет посвящено Петру Алексеевичу Порошенко, я не могу не сделать видео, которое все вы очень ждали, про бандерок. Веретеха Федор Федорович. Всю жизнь в совхозе проработал. Тракторист, машинист широкого профиля. Большой. Ну, я же скажу, всю жизнь. Я до армии работал. После армии пришел в той поселке работал, в том совхозе. Покуда не травмировался. Травмировался. А потом пішов в охрану, і в охрані ще работав. За счет огорода трошки, і так і живу. А що ти зробиш? Бабушка теж моя хазяйка, получає пенсію. І от на счет цієї пенсії ми й живемо. Усе, що съедобне, я те і брав би. Айди, дивися, з дідушки гроші дали. Вот я откуда я знаю? Вот спрашиваю, зачем деньги? Что, за какие деньги? Звідкиля вот деньги. Мы ездили. Полдня ничего не выездили, а тут и пришли дома деньги. Это что Бог послал? Ну, послал Бог. Мене Люда Тимошенко. А мене Ліда, Лідія Йосиповна. 77. А мені 86. В июле месяце, 28 июля, будет 86. Нет, 2700. 2700. У меня 2700. А у меня 2600. И оце, и оце... Ну так, давайте уже один как-то... Давай, говори, я уже сказала. Пойду понесу последнее, то больше половины в аптеку. О чем мечтаем, чтоб о мир мире. Был? Мы уже, детка, привыкши к тому. Ось, настільки оцей хватає, на два дня і то в другий раз, а він стоїть 100 рублей. Зачем ми жили? Щоб він, той Порошенко, я просто... Зачем оце таке робите, що нас вбивають людей? Я б так би сказала. Ні, ні, ладно, я щоб... На того Порошенка. Та я вже кажу, щоб він здох отот Порошенко. І все. А другий стане такий. Такий стане люди. Ні, не такий буде. Стане такий. Такий стане. Ні. Він уже там той Порошенко не управляє. Ну, Янукович нас не вбивав. Янукович? Ні. Ми трошки жили при Януковичу. От, не вбивав Янукович. Він, звісно, да, стабілізація була і потрошку Янукович домовляв. Нам... А тут три роки ось мучають. Янукович нам часто руки жав. А знаєте, за що жав? За те, що ми вигружали вагони без простоїв. Не йшло у трест. Я проработала грузчиком 40 лет без 11 дней. Тебе бандерку ніяк не взяв, бо ти не балакаєш так, як бандерка. Я не вмію. Но я хочу ще, що... Подожди. Я хочу що ще, зайчка, сказати. Я прожила із западенцями 36 лет у Макеївці. Це хороші люди, вони робочі. Вони робочі. Ну, подожди, не перемішуйте, бо воно не буде у нас. Балакає, я пішла. Ой, Боже. А що це за гроші? Оці? Оці гроші? Зай, а де ж це ви взяли, зайка? А ви собі хоч взяли? Спасибо вам велике. Дай Бог вам здоров'ячка. Господи. І мамі вашій, і папі, і якщо є діточки, до свидання, ласка.